14 червня у Всесвітній день донора у Краматорську грамотами та посвідченнями нагородили 7 почесних донорів. Вони здали понад 40 літрів крові. Місцеві колективи та співробітники станції влаштували для них концерт. Тему продовжить Аліна Ященко. Біля центрального входу на станцію переливання крові встановили сцену. Для донорів влаштували концерт. Їх нагородили грамотами. 7 чоловік отримали посвідчення почесних донорів. Родители у меня сдавали, они тоже почетные доноры. Я тоже решил по их стопам пойти, сдавать кровь, помогать людям. С 2011 где-то 120 раз сдал. Плазма и кровь. Зі святом привітали і донорів на пенсії. Володимир здав кров 251 раз. Останній був у 2008-му. Був один случай, мама, син її попав в аварію. Треба було 10 донорів, а їх там приходило в день 2-3 чоловіка, розумієте? От... Вот это самое больное. Понимаете, когда приходит человек, ему надо кровь, а ее, мягко говоря, нету. Вот это самое плохое. Щоб донору лікарі дозволили здати кров, йому треба з вечора дотримуватися дієти, а зранку поїсти. На станції пропонують солодкий чай з печивом. Вечером вообще не питались, утром тоже не питались. Только вот, вода, вода, вода. Перед здачей вообще, только кроме чая, ну как бы ничего нельзя. Більше 20 разів здав кров та плазму Максим. Робить це безоплатно. Ощущення звичайне. Єдине, що іноді тяжело, коли іголку вводять. Іноді больно. А так, в принципі, нормально. Самочувствие нормальне. Кров здали близько 60 людей. Станція обласна. Сюди звертаються з усіх міст і сел Донеччини. Сьогодні нам навіть виручають наші колеги з Слов'янська. От перший отрицательний – маловато. Вона є, але не в такому кількості, в якому би нам хотілося. Після збору крові у спеціальні контейнери їх доставляють підйомником до лабораторії. Там кров розділяють на компоненти – плазму та еритроцити – та зберігають. Аліна Ященко, Євген Єжов. Події.